Доброго всім дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Ілюшка, привіт. Так. Нічого. Ксюша, доброго ранку, Люба, мирного неба. Доброго ранку, Ксюшенька, миру, спокою, затишку. Олександр, доброго ранку, Олександр. Як вас там справи всіх? Розказуйте. Івана, доброго ранку, Іваночка, і вам миру, спокою, затишку. Ксюша, Олександр, доброго ранку, Ксюша, Іванка, привіт. Олександр, натівська бджола в хату. Подобайку ще до початку. Дякую, Олександр. Дякую за вподобайки. Дякую за те, що ви заходите всі. Дякую всім за спілкування. Ось. Мені дуже приємно з вами всіма спілкуватись. Так. Івана Капичук, Ксюша, привіт. Так, вона Олександр. Мене лякає. Ага. Так, Ксюша, привіт. Олександр, Васильєв, Ксенія, привіт. Іваночка, Ілюша, привіт. Олександр, то все нормально, на роботу їду. Ага, це добре. Гарного робочого тижня, робочого дня. І все саме найкраще. Оленька Прибільська, Любочка, вітаю. Дякую за сповіщення, бо так і не прийшло. Вподобайку від мене ловіть. Дякую, Люню, гарного денечка вам. Легкого робочого тижня і тільки хороших новин всім. А я попоралася. Зараз проведу ефір і піду на двір до роботи. Сам перед, напевно, що я з юкою поборуся. Ось, бо так я не зберуся до неї, а тоді прийде Наталка, підемо, напевно, чесник садити. Я понаготовлюю все, радочки нароблю, все, щоб вона раз-раз посадила. Ось, а там буде видно, що будемо далі робити. Так я думаю, що так все буде, але то таке, я не планую дурачі, бо Бог переіначе. Олександр, все буде добре. Та вам усім всього найкращого. Дай Боже, щоб все було добре, щоб скоріше настав мир, спокій. І все було добре у всіх. Так. Ну що. Напевно, я поки ще нема нікого, відповім на запитання трохи. Оля Прибільська, я перепоралася, хлопці сплять. Буду варити їсти, обіцяють 17 тепла. Я не знаю, скільки в нас нині тепла передають. Але факт той, що на нині і на завтра ще сонячно, 2 дні дощу, і тоді знов погода, вроді би. Але якби то воно так було, то таке. То я, коли позавчора чи вчора дивилася погоду, а так не знаю, яка там погода буде. А в мене вийшли різної закрутки степені. Все одно? Зараз я розчешу.